Юрій Ткач заспівав по-корейському, а Олександр Пікалов приніс віскі та яблука на закуску. Як колеги-кварталовці вітали Євгена Кошового з днем народження? Наш репортаж з неформального святкування за лаштунками нового сезону «Вечірнього кварталу». Без охоти нема роботи. Шоумен Євген Кошовий святкує день народження просто на репетиції «Вечірнього кварталу». Долучимось до творчої метушні. Що подарували своєму шефові, керівнику Жені Кошовому? У нас був такий незакритий гештальт. Справа в тому, що він подарував мені таку здоровезну величезну колонку, яка грає від блютуса. Він просто попросив, каже, а може Юра, коли ми будемо святкувати мій день народження, щоб він привіз цю колоночку. Подарок нарисувався сам собою. Євген був задоволений? Звісно. Нормальна людина, яка може з мобільного телефону включити десь в лісі цю колоночку, напевно, була б дуже рада. Твоя участь була достатньо яскравою у Ліпсін Батлі, ти продовжуєш брати участь, ти став суперфіналістом, ти продіював Псая. І Тіну Карль. Чия пародія далася складніше? Псая дуже важко було робити, тому що треба було тримати абсолютно весь образ. Треба і ліпсінг, і його, і цей трьогольник, він такий недвіжимий, а не з нього двігався. А Тіна Карель, це, ну, розумієте, Тіна після карантину в моєму образі тоді. Вона просто стояла і не рухалася. Це, звісно, вже було легше. Отак зробимо. Отак зробити було неважко. Чи важко було вивчити слова корейською у пісні Псая? Дня 2-3 ходив по хаті і... Я не знаю, що це означає, тому що в мене не було часу роздуплитися, що це таке. Але Ліза вивчила то скоріше і швидше за мене, і тому прямо там на ліпсінку вона прям шмальнула ці слова зі мною. Кого ти пародіюєш у вузькому колі друзів? Ну, мені здається, що один із самих дуже крутих персонажів – це Михайло Михайлович Поплавський. Приходься ти до мене преподавати, через рок ти будеш вже цим, як його. Народну артистку України, як Наташа Могилєвська, ні хрена не зробила, один рік проробила і все хорошо. Нещодавно Сергія Бабкіна влаштували «Квартирник». Я солдат, недоношений ребенок войны. Я солдат, мама залечи мою. Я солдат. Солдат забыт Бога страны. Я герой. Скажите мне, какого романа? Якщо б тобі запропонували співочу кар'єру, чи співати у гурті, ти б погодився? Я б, звісно, вже погодився. Щось мене так десь вже починає такі мислі зараждатися в моїй лисій башке. Ага, все ж таки співаки заробляють більше. Треба співати. Кліп зняти, потім щось ратіруватися, десь їздити. Все ж таки бабла треба потратити, я взагалі не знаю. А скільки потім можна заробити? Скільки потім можна заробити, я не знаю. Ну, дивлячись по, допустим, Олі Полякові, є зараз дуже важко з цим карантином, так що я думаю, що в ноль хоча б можна виходити. Поки це мене не устраює, поки дома. Олександра, дочекалися нарешті весни? Чи встигли вже відкрити мотосезон? Катюнечка, коні запряжені. Але ти бачиш, трошки дубарь у нас. Мотосезон відкриємо після Пасхи. Своєму колезі Євгену Кошовому на день народження подарували алкогольний святковий набір. Не було бажання ще подарувати щось антипохмільне? Сьогодні я подарував ранок щастя, чоловічого щастя. 3 мензуріка з віскі і 3 зелених яблучка семериночки. То він був
дуже задоволений, сказав, ти як завжди. Я кажу, я як завжди, давай не змінювати. Не змінюватись. Через телевізор я хочу привітати свого товариша, друга, творчу особистість Євгена Кошову з днем народження. Бажаю, щоб в нього ще народилось троє або четверо дівчаток. Ось тобі. З днем народження, друже! Олександре, ти керівник жіночого кварталу, Євген – керівник вечірнього кварталу. Чи з'ясовуєте стосунки як двоє головних, чи розподілили території? Якщо десь якийсь, я не знаю, затор, затир, за все якісь проблеми, завжди там я. Але з дівчатами мені дуже подобається. Ми не перетинаємося, хлопці з дівчатами. Ми, як раніше, в гімназії чоловіча і жіноча. Так у нас жіночий і чоловічий квартал. І через віконце. Керувати жінками офіційно – це дуже приємно. Тому що в житті такого ж не буває. А тут я керівник, тому вони слухаються. Жінки мене слухаються хоч десь. Не так давно в інтернеті з'явилася новина, що ви померли. Як ви до цього поставилися і як оскаржували? Мені було весело, мамуні було складніше. Ну а що, колектив, риготали. Сміялися ще з півроку, напевно. Вінок ніхто не подарував, так що диви, жмати. Звідки ноги виросли цієї новини? З могили. Звідки я знаю, я не знаю. Дольче віта! Без відриву від виробництва солодкий стіл для іменинника. Євгене, вітаю тебе з днем народження. Многое благає літа. Минулий день народження був з родиною, без взагалі гостей і взагалі у зачиненому просторі, тому що всі сиділи по домівках. Цього року трохи веселіше. Вже з колегами, вже репетиція. Який варіант локдауну тобі до вподоби більше? Дивіться, мені подобається більше без локдауну, коли живі люди з тобою поруч. Твої друзі, то вже ж це цікавіше набагато. Але і минулого року теж було нормально. Той, хто святкував день народження в локдаун, тот вже нічого не боїться. А як цей локдаун впливає на твій настрій? Не відсвяткуєш пишно на широку ногу, хоча дата і не кругла, але все одно ви посвяткувати любите. Для цього був побудований дім, в якому живе теща. Неї полянка невеличка. Як твоє жіноцтво домашнє тебе вітало зранку? Дружина, дві доньки? Не для вчителів, не для психологів. То моя дитина менше, вона не спала до того моменту. Тобто це ж було вже після 12-ї. Сіма перша прийшла і подарувала листівку. Дитина вже знає якісь букви. І написано, може і каряво, але правильно. Вашій родині стало на одну співачку більше. Молодша донька пішла стопами старшої, також почала займатися вокалом. Я так розумію, що ваша родина не полишає надії когось з дітей таки зробити зіркою шоу-бізнесу нарешті. Це обезпечить собі безбідну старість. Ні, це насамперед Сімона було бажання, тому що вона завжди передивлялася там Варіні виступи. Вона дуже любить дивитися «Голос діти», просто «Голос країни». Тому вона там щось одного разу підійшла і каже, можна я теж тебе піду на вокал? Тебе справа йде до 40-річчя, ти вже починаєш опікуватися зовнішністю, ходиш до косметолога, тобто вже відчувається, як старість дихає в спину. Я не можу сказати, що це старість, може це зрілість, зрілість. Так, це до старості ще років 5. В житті треба спробувати все, знаєш. Косметолог? І як? Супер. Я б, ви знаєте, я б там жив. Ти лежиш собі отак, тобі масажирують лицо, і ти ото, засипаєш, бачиш сни красиві, кольорові. То дуже добре. Відчув себе молодшим на кілька років? Звісно, навіть діти не впізнали. Та шучу я. Ні. Ну, кожа потім м'яка, шелковіста, біла і пушиста.